атомні можливості для розвитку країни. Під такою назвою 22 листопада у Києві відбулася міжнародна конференція. Захід приурочений до 25-річчя створення ДП «НАЕК «Енергоатом». «25 років тому атомні електростанції України були об'єднані в одну потужну структуру – НАЕК «Енергоатом». Під час конференції у присутності міністра енергетики Германа Галущенка і тимчасової повереної у справах США Крістіни Квін підписали угоду, що передбачають реалізацію проєктів з будівництва двох нових енергоблоків на Хмельницькій АЕС за технологією AP1000. Герман Галущенко зазначив, що розпочав свій відлік новий етап розвитку ядерної енергетики, розрахований до 2040 року, коли «Енергоатом» разом з партнерами має завершити спорудження у Україні 14 нових атомних енергоблоків. У конференції взяв участь і президент, і генеральний директор «Вестенхаус» Патрік Фрагман, експерти галузі, мери міст, супутників атомної станції, серед яких був і міський голова Славутича Юрій Фомічев, та громадські та профспілкові лідери. Я якраз тот абориген, який з 25 років працює головою профспілкового комітету, тому я можу досконало розказати про кожен рік безпосередньо розвитку цієї кампанії. Коли мене запитують, скажіть, будь ласка, а що ви, коли ви почали очолювати цю профспілкову організацію, яку ви мету, яку перед собою ставили? Дуже великі, амбіційні були у нас задумки, але ж самі зрозумійте, за 25 років 13 разів відбулася зміна керівника компанії. І ми дійсно повернемо довіру до атомної енергетики, про те, що повернемо людей, які на сьогоднішній день відчувають, що вони остались якби за бортом попередньої політикою попередніх років. Навіть ще 2 роки назад ніхто не міг собі уявити про те, що різко поміняється політика державна відносно подальшого розвитку атомної енергетики. Вони, слава Богу, схаменулись. І на рівні держави на сьогоднішній день ми чітко відчуваємо підтримку. У той же день конференція закінчила свою роботу.